партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Пачковська. 23 травня в Україні відзначають День Героїв. Це щорічне свято присвячено українським воякам. Урочистості до Дня Героїв проведуть і у Тернополі. О 17 годині 23 травня розпочнеться урочиста хода у вишиванках. Чи не завадить погода святкуванням, 23 травня вам розкажуть тернополяни. Прогноз погоди на 23 травня для мешканців області. Мінлива хмарність, вночі буде короткочасні дощі, а вдень сильні дощі, грози та град. Вітер сильний, вдень пориви вітру, вночі стовпчик термометра опуститься до позначки 5-10 градусів тепла. Вдень потепліше, 14-19 тепла. Передаю привіт всій родині, бабусі, мамі, татові, дідусеві і всім друзям. Доброго дня! Прогноз погоди на 23 травня. Мінлива хмарність. Вночі буде короткочасний дощ, а вдень сильний дощ, гроза та град. Вітер сильний, вдень пориви вітру. Вночі стовпчики термометру опустяться до позначки 7-9 градусів тепла. Вдень потеплішає, 16-18 тепла. 23 травня відзначають День апостола Симона. Колись у цей день ходили у ліс по цілющі трави. А ще українські народні прикмети кажуть, якщо на Симона 23 травня холодно, то це віщує гарний урожай. У мене все на сьогодні, я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.